Вони роздягаються, щоб одягти наших хлопців Збройних сил і дівчат, власне. Рух волонтерів під назвою «Terror Infants» набирає неабиякої популярності в Україні та за її межами. Хлопці та дівчата заохочують людей надсилати гроші на підтримку української армії, а за це вони отримують приємний бонус, певна річ. Інтимне фото від учасника або ж так звану хтивку. Як виник рух і чому до цього навіть причетна Білорусь? Андрій Штангрет дізнавався. Перші тижні війни вообще сложно было существовать, как бы собирать себя в кучу на самом деле, и хотелось помогать. Знайомтеся, Настя – професійний менеджер за фахом. Після початку війни залишилася без роботи. Нині вона волонтер, допомагає збирати гроші для Збройних сил України. Перший чек був на 8 тисяч, на «Верні живим», а второй був на 9 тисяч, теж на «Верні живим». Собственно, це в некоторому роді мене окрилило. Дівчина – учасниця руху «Terror Only Fans». Ініціатива виникла на початку березня у соцмережі Twitter. Основна ідея полягає в тому, що дівчата та хлопці відправляють свої відверті фото людям, які пожертвували кошти на потреби української армії. Дуже подобається, роблю такого роду фотографії. Я люблю різне белье, різне красиве белье. Може бути, десь щось ігриве, але не більше того. Тому в основному це красиве белье, якась, можливо, цікава поза, цікава локація. Сколько можно найти этих локаций в квартире, конечно, не очень много, но пытаюсь. Дівчина каже, що за 3 місяці не чула щодо себе жодного засудження, а лише компліменти та похвалу. Не проти такого заняття і її коханий чоловік, із яким вони разом у шлюбі вже 3 роки. От, повірите, я перші пару місяців кожен день спрашувала, точно все хорошо, точно все нормально, точно все нормально. Ти робиш це на благое діло, тому я не проти. І з початку створення «Terror Only Fans» вдалося зібрати вже понад 21 мільйон гривень. Усі кошти йдуть на перевірені благодійні фонди. Співорганізаторкою руху стала дівчина родом із Білорусі, яка вважає Україну другою домівкою. Настя розповідає, у своєму твіттері якось пожартувала, скине хтивки тому, хто допоможе знайти автомобіль для людей із Харкова. На утро я проснулась від примерно 80 сообщений в своєму директі від своїх підписчиків, що а давай мы тебе просто тоже задонатим, и ты нам какие-то там фотки скинешь. Поэтому я предложила, что давайте бартер, вы лучше скинете деньги за СУ, а я, в свою очередь, скину какие-то уже там вот эти нью-фотографии. И оно зашло настолько далеко, что где-то через дня два было около 180 запросов или 200, примерно так. Ось ця світлина стала першою подякою за допомогу, із чого все і почалось. Нині учасниками «Terror Only Fans» є десятки волонтерів та тисячі поціновувачів естетики жіночого та чоловічого тіла. Кому-то з учасників нашого движення присилають скриншот доната на ЗСУ, на Save Life, на Притулу і так далі, просто на якісь місцеві ТРОшні нужди. После этого девочки сами выбирают, ну и парни сами выбирают, какие фотографии или видео отправить, но все в рамках, скажем так, приличия, насколько это возможно. І всі розходяться довольні. Фото свого оголеного тіла скидують не лише дівчата, але й хлопці. Щоправда, попит на них дещо менший, розповідає один із перших учасників руху Костянтин. Межі пристойності хтивок відслідковують із юристами, щоб не порушувати закон України. Чує про наш рух, одразу ототожнюю його з чимось таким неприйнятним та непристойним, подекуди навіть може і в чиїсь уяві порнографічним, але це хибна думка. У гонитві за гарячим контентом чимало людей вдаються до хитрощів. Зокрема, надсилають один чек усім учасникам руху, видають старі квитанції за нові або ж виправляють їх за допомогою фотошопу. Ми всі дуже активно пильнуємо за тим, щоб халяви ні для кого не було. За таку свою роботу учасники не отримують ні копійки. Навіть чайові залишати не прийнято. Кажуть, що проект триватиме до кінця війни. Тож сподіваються, що Путін скоро поїде на концерт Кобзона, а Україна переможе. Андрій Штангрет, Михайло Міщенко для Апостроф ТВ.